Про інциденти з падінням дронів на території країни НАТО ми поговоримо далі з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю, вітаю. Пане Михайло, ну от, власне, якщо країна вибирає між безчестям і війною, то у підсумку ця країна має і безчестя, і війну. Це слова Вінстона Черчилля. І от іноді, коли дивишся на реакцію європейських країн, на території яких прилітають або прилітали уламки дронів та ракет, думаєш, от що повинно ще статися, щоб от їхня реакція змінилася? Україна має виграти війну. Це головне. А якщо прагматично говорити, то єдине, що вони можуть сьогодні зробити, це не проводити консультації згідно статті 4, не проводити якісь там, вводити в дію статтю 5 і так далі, а просто передати збільшений, суттєво збільшений обсяг систем ПРО ПВО для України. Україна закриє небо, в тому числі на територію сусідніх країн. Отак це має виглядати. Тобто, давайте прагматично, все ж таки будемо відвертими. Навряд чи хто захоче ескалювати свої відношення з Російською Федерацією, її продовжуючи якоюсь мірою боятись цю країну, окрім України, інші країни точно не будуть там так чи інакше себе поводити більш дієво щодо убезпечення від нападів, там, навіть якщо це опосередковані напади Російської Федерації. Тому тут не треба мати ілюзії, не треба закликати, щоб вони більш агресивно себе поводили, робили більш, там, скажімо так, суттєво обтяжуючі заяви і так далі. Ні. Єдине, що можуть зробити країни, які входять до блоку НАТО, це передати нам більше систем Patriot перше. Тому що тоді, якщо ми говоримо про Південь, в даному випадку говоримо про Ізмаїл, і сьогодні вони навіть йдуть на те, щоб евакуювати село Плаури, да, яке знаходиться там в 300 метрах від Ізмаїлу і так далі, то для того, щоб обезпечити себе від уніксів, наприклад, від ракет чи там від дронів, вони мають передати додаткові системи Patriot, додаткові системи САМТи, які працюють проти балістики і надзвуку, і так далі, чи додаткові системи, наприклад, NASAMS, там, чи Гепард, чи, я не знаю, IRIS-T, які працюють, добре працюють проти дронів, як такі. Все, все інше – це риторика, все інше – це наші бажання, а практика, прагматика – це виключно системи ПРО. А як ви вважаєте, чи може бути таке, що от після цих прильотів там на кордоні, на території країн НАТО, от з'являться ППО, які будуть прикривати от ці райони? Можуть з'явитися системи ПРО, але це буде трошки навіть для сучасного світу занадто цинічно по відношенню до України. Ну, тобто, в нас літають дрони, в нас літають ракети, а системи ПРО будуть стояти в кілометрі від кордону з Україною. Да? Ну, це буде трошки, ще раз підкреслюю, занадто цинічно навіть для сьогоднішнього цинічного світу як такого. Тому мені здається, що краще рішення буде. Безумовно, я сьогодні побачив абсолютно жваву реакцію пана Столтенберга, абсолютно чітке розуміння, що це за війна, що таке російська армія, що робить Україна щодо наступу, наприклад, щодо відповідних потреб України як таких. І було бажано, щоб оця його рішучість, вона й переходила на консолідоване рішення щодо передачі саме систем ПРО для України. Оце буде абсолютно ефективне, ефектне рішення, яке не приведе до ескалації, а навпаки, воно приведе до деескалації. Вони ж хочуть деескалацію навіть повітряного простору, щоб не залітало взагалі нічого на територію країн Заходу, ну, європейських країн і так далі. То, будь ласка, додаткові системи ПРО. Можна порахувати кількість, математично вирахувати, скільки потрібно для того, щоб обезпечити простір від різних видів, різних форматів ракет і дронів. Пане Михайло, сьогодні у нашої військової розвідки професійне свято. А наскільки от сильні операції ГУР впливають на обороноздатність РФ? Мені здається, по-перше, що наша військова розвідка сьогодні номер один в світі. Треба себе поважати. Це ключове. І тому, безумовно, і це друге. Операції ГУРу впливають вкрай фундаментально на те, що відбувається по війні в цілому. От всі ці операції, які ГУР, а додам ще крім ГУРу, займається, наприклад, СБУ, великою низкою операцій, ССО займається великою низкою операцій, в тому числі на окупованих територіях, в тому числі через агентурні мережі на території окупанта, країни-окупанта і так далі. І це суттєво впливає, по-перше, на психологічний стан країни-окупанта, по-друге, суттєво впливає на психологічний стан країн-партнерів наших. Третє, суттєво впливає на не просто психологічний стан, а на Україну. Тому що говорить, що ми можемо
досягати успіху навіть на території ворога як такого. Ну і давайте говорити про те, що війна 18 місяців іде, і безумовно, наші партнери, наприклад, суспільство країн наших партнерів очікують якісь вау-ефекти. Ну, тобто вони ж мають бути зацікавленими в тому, щоб продовжувати уважно слідкувати за подіями по лінії війни в цілому. Не тільки по лінії фронту, а по лінії війни в цілому. І тому для них, наприклад, вкрай вдалі операції України в Криму, які точно знищують стратегічні склади Російської Федерації, чітко говорять про те, що Україна абсолютно боєздатна, креативна, ефективна і в тому числі може вести абсолютно... там фантастичні операції навіть в глибокому тилу Російської Федерації як такої. І це дійсно впливає на перебіг подій по лінії фронту в цілому. Пане Михайло, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Я нагадаю, це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента.